самом окрему. Я представляю університет Драгоманова, Батова Наталья Сергеевна. Перш за все, трошки помилування не було. Ну, як? Та воно якраз і робило, стувало. Перш за все, я хочу сказати, що це таке автоматизований переклад. Це пішло від англійських слів Computer Aided Translation, переклад текстів на комп'ютері з використанням комп'ютерних технологій. Якщо ж говорити з лінгвістичної точки зору, то це можна зробити такий поділ на два – електронні словники та автоматизовані системи перекладу. Насправді, якщо копнути трошки глибше, то автоматизовані переклади можна поділити на кілька таких груп. До першої групи, ну, все поїхало, виходить. До першої групи належать такі програмні засоби для, наприклад, для перевірки правопису. Також є програмні засоби для перевірки родових знаків. Вони встановлюються як вбудовані в текстові редактори або як частково додаткові програми. Також це програмні засоби для управління термінологією. Ну, насправді, україномовних і російськомовних при своїй роботі, це вже з 2010 року працюю над таким питанням, не знайшла. Поки що є тільки англомовні, це логітерм, мультітерм, трансліверні. Ну, сюди можна віднести і словники на компакт-дисках. Ну, насправді, зараз вже їх ніхто не використовує, тому що є доволі потужні онлайн-словники. Також сюди можна віднести і термінологічні бази даних. Теж, поки що, на уроках українських і російських немає такого, є тільки англомовні. Ну, можливо, хтось буде, якби, використовувати таке. Сюди ж можна віднести програмні засоби для повнотекстового пошуку або так звані, чи називають індексаторами. Ну, вони використовуються, зокрема, можуть використовуватися як і в бібліотеці. Сюди відносять програмні засоби конкордансу, це теж словники. Сюди відносять бітекси. Ну, бітекс – це паралельні тексти на мові оригіналу і на іншій мові. Також до засобів відносять програми забезпечення для управління проєктами. Сюди ж входять системи управління пам'яті перекладів. І майже повністю автоматичні перекладачі. Правда, ну, наприклад, взяти Google перекладач, він якби автоматизований, але власний користувач, ну, будь-яка людина може внести свої поправки, і до того ж зараз є якби, там, така опція, що можна і зберегти свій переклад. І, наприклад, якщо ти будеш використовувати, можливо, наприклад, писати анотацію для інших статей, і перекладати. Там можна собі почерпати, щоб вже два рази не правити, можна почерпати звідти якісь дані. Ну, зробивши такий огляд, можна сказати, що можна зробити ось такі, сказати, які є переваги і недоліки ось таких засобів перекладу. Переваги, що це висока швидкість, низька вартість, доступ до послуги, тобто якщо є інтернет, наприклад, онлайн, якщо брати, то універсальні. Ну, що стосується недоліків, недоліки кожної програми є свої. Тобто, якщо ти взяти словники, відповідно, по словам перекладе все добре. Коли поєднувати слова, вже треба самому. Якщо ти взяти якусь систему, тобто, якщо підключити там відповідний
словник, наприклад, медицинський чи комп'ютер, трошки краще буде переклад, але все рівно є своя омонімія, тобто є свої якісь неперекладені слова. Тим більше, якщо ми, наприклад, візьмемо той самий всім відомий був транслейтер, був перекладач, якщо ми випадково забудемо поставити крапочку в кінці речення, там взагалі буде незрозуміло, що. Так. І, ну, доцільність використання, тобто, коли треба використовувати ось такі програмні засоби, коли ми повністю взагалі не знаємо іноземної мови, з якої нам треба щось там прочитати. Якщо нам треба отримати дуже швидко переклад, можемо просто створити такий підрядковий документ, який вже потім далі самому поправити, аби не набирати. Наприклад, у нас є україномовний якийсь текст, нам його треба перекласти на англійську мову. Англійську мову ми знаємо, але використовуємо, тому що ми вже маємо електронний варіант українського, ми вносимо це просто, копіюємо будь-який перекладач, немає там значення, нам вже якби якийсь текст є, а нам залишається тільки поправити. Ну і я так думаю, що останній пункт можна теж внести попередньо. Тобто в разі використання документів іноземним партнерам, все рівно ми використовуємо таким чином. Так, ну. У нас це зараз принцип зроблений нашого курсу комп'ютерний переклад, який читається в нас в університеті. 4 роки тому була створена у нас спеціальність, не спеціальність, а був створений інститут, який назвали Інститут інформатики. Створився він на базі фізико-математичного інституту. І оскільки вийшло так, що в фізико-математичному інституті викладається теж спеціальність математика і інформатика, ну і в нас сталося так, що просто навпаки стало інформатика-математика. Взагалі кажучи, що майже ніякої різниці. От і коли пройшов рік, набрали студентів, подумали, треба розвиватися якось далі. Зробили таку спеціальність, були як інформатика, іноземна мова. І ось зараз якраз я читаю на 3-му курсі інформатика, іноземна мова. Ну, там вийшло так, що всі вибрали англійську мову, і вийшло, що інформатика, англійська мова. Ця дисципліна читається за вибором студента. Тобто студенти пропонують або вивчати, або не вивчати. На даному курсі зараз навчається, там групка невелика, 12 студентів. На наступний рік буде вже 22. Тому що інститут новий, і тобі ще їх поділили, оскільки були такі студенти, які взагалі не володіють, наприклад, англійською мовою, їх в іншу групу створили інформатика, економічна теорія. Тобто вони пішли туди. Насправді ті, що прийшли на англійську мову, не досить добре розуміють і взагалі перекладають, чесно кажучи, якби не дуже коректно. І ось, коли проаналізували ці всі словники, якби, ну, ізначально, то дійшли висновку, що жодна програма, за допомогою жодної програми не можна зробити адекватний переклад. Тобто потрібно якесь втручання людини однозначно. І вирішили, що дуже добре було поєднати, оскільки лінгвіст або ж сказати мовник не перекладе тексту, який нам потрібен. Ось є представник з Чернігівського публічного університету, в них за кафедри свій час пішла вчитися на другу вищу освіту і здобула, правильно кажу, Ганна Євгенівна має другу вищу освіту саме з філологічної точки зору, тому що вона математично знає, а граматично правильно як написати. Ну і дякуючи їй і нашому Мирославу Івановичу вийшла книжечка «Математика з комп'ютером іноземною мовою». Вона якраз використовується теж на цьому курсі, студенти бачать, як треба робити, тобто і ми з ними зараз пробуємо, ми створюємо, тобто вони читають статті іноземною мовою, роблять реферативний переклад. Реферативний переклад – це, наприклад, 10 раз коротше доповідь має бути, ніж в оригіналі. Створюємо анотації, тобто привчаємося, як треба писати правильно. Дані статті розглядаються, тобто тим самим вони вже якби дивляться, які краще використовувати їм програмний засіб.
Ну і тут виникла проблема, які ж програмні засоби, тому що якщо університет закупить якусь ліцензію, наприклад, там, на право, відповідно, треба на кількість місць вона продається. Тобто нам закупили на 4, так? На 4 якось було машини. Тобто, ну, 4 машини – це ж… І завкафедри Жодак Максим Іванович сказав, орієнтуємося все на вільне програмне забезпечення. Тобто ми його, наприклад, ту саму там, чи крафт, чи фронт, ми, якщо ми, наприклад, встановлюємо на комп'ютер, вона має там термін 90 днів. Але за ці 90 днів студент може побачити, які є переваги і недоліки. Ну, правда, якщо онлайн користуватися, недоліки ті, що ти мусиш передати рекламу, які зайві, там є певний обсяг тексту, який може перекласти. Ну і от, проробляючи лабораторні практичні роботи, студенти розказують, які там недоліки, які переваги. І останнім часом їм дуже сподобався такий перекладач, як I'm Translator. Тобто на даній сторінці є можливість перекладати з допомогою 4 перекладачів. Тобто ти можеш собі вибрати або Microsoft, або ж Bubblefish, або ж Google, або якийсь інший. Тобто там є якби за вибором. І коли ти нажимаєш за вибором, тобто тобі перекладається текст і виходить з текст оригіналу і 3 переклади. Коли студент там читає і робить свої висновки, от він тут більше розуміє, тут менше, і може вибрати, який йому більш сподобався. Таким чином вже вони бачать, що і вони побачили, що Google Translate не так вже і якби не так вже правильно перекладає, і не так, як їм потрібно. У словників теж Abilingo, звичайно, коли його встановити на комп'ютер, ну це власна програма. Ну от хто має там, у нас є студенти, які приходять. Ну, переважно, до речі, приходять своїми ноутбуками, тому що, от як ви казали перед тим, коли завантажувати Google Translator на кілька машин, зупиняється робота, ми думаємо 15-20 хвилин чим нам займатися. Тобто в такому є такі теж проблеми. От, ну, даний курс вони можуть відповіді присилати не тільки, наприклад, під час навчання, а от за допомогою, яку вже вилучили від інтернеті, приходять протягом дня. Ось там видно, що завдання лабораторна 1, до неділі вони можуть прислати відповідь, а тоді вже на парі просто ну, якби, захистити свою роботу. І зараз якраз триває підготовка даного дистанційного курсу для Чернігівського університету, якому теж планується студентам, правда не знаєте, на якому курсі використати і як воно піде. Чим буде воно доречно, як ви зрозуміло, і впровадження даного часу. Дякую. Я все-таки не понял про свободные переводчики. Я не понял, извините, может, я что-то недопонимаю, но я, вот вы говорите про свободные переводчики. Свободно распространяемые переводчики. Я не понял, какие свободно распространяемые переводчики вы использовали. Свои вильнодоступники. Конференция все-таки о свободном программном обеспечении. Все-таки о свободном программном обеспечении говорить или о бесплатном? Тогда давайте так. В этом курсе какое-нибудь свободное программное обеспечение использовалось? Ну, мы использовали Google Прокладач. Это не свободный переводчик. И программы онлайн. Но они, как бы, они же безкоштовные и видно, как бы... Нет, они не являются. Давайте я проведу дискуссию в конструктивный русло. Нет, ну потому что я, насколько знаю, не существует единственный свободный проект, это прокладач. Он уже был когда-то. Он был когда-то свободным. А свободные словари, какие вы использовали? Вот вы говорили о словарях.
А вот словари свободные есть. Есть. И их много. Свободных словарей как минимум два входят в репозиторий. Это Стардик и Голденник, в котором есть свободные, реально свободные базы. Базы есть. Не только лингвовские, а есть свободные базы, которые являются русско-английские, русско-украинские и украинско-английские точно есть, но не по всем отраслям. Потому что они существуют реально, эти. А вот со свободными, с переводчиками там большая проблема. Ну, начнем с того, что Стардикт базу переведен слова Мюллера. Там очень большая база. Давайте я задаю ему день такий, теж мушу кинути камінь в сторону АББ-лінгу. Значить, АББ-йод і лінгу. Був такий чоловік, і ще є, дай Боже йому здоров'я, Віталій Соломко. Він зробив хороший сайт, який називався словник.net. На тому словнику я і він, і ще багато людей зробили не згірший словник. До речі, і Григорій Григорович мав до того дотичення. Пам'ятаєте, ми складали свої словники і туди експортували. Це було давно, десь в 98-90 році. Там був хай не вичищений словник, але абсолютно патентно чистий. Зроблений доволі великою ком'юніті вибухшиною людей. Лінгво взяло і відсудило в Віталія Соломника. До мене ім'я. Це не єдине слове, в якому у них є вопроси. Ні, не їх вопроси. Воно відсудило в нього до мене ім'я. Вопросів до його словника воно не могло мати. А вони просто забрали в нього. Як ти зараз набираєш www.словник, не? Раніше ти бачив форму, де ти міг вбити слово із тих словників. Ну, правда, це не привело до... Там зараз ти бачиш посилання на українське представництво ББ-лінгу. Цей так не робиться. Це одне. Друге, ті словники є. Вони ніде не ділися, і якщо ви пошукаєте Віталій Соломко, вільні словники, їх можна, про їхню якість можна... Ясно, вони не дотягують до ББ-лінгу, але в деяких питаннях вони ліпші. Питання в тому, що ББ-лінгу знищило платформу, на якій ті словники вдосконалювалися. На жаль, питання не йдеться про домене ім'я, а таким чином знищилась платформа, бо з миру куниці під одну сорочку. Словник якісно можна зробити тільки за рахунок великої общини. Знову ж таки, повертаючись в конструктивне русло, є multitran.ru. Він зроблений на Windows, це якісь проприєтарні софтвари, але ті люди, які прикладачі там крутяться, вони доповнюють ті словники. І таким чином, принаймні, по технічних дисциплінах, фізика, математика, інженерія, там дуже адекватні бази щодо тих речей, ну, з російською. І, очевидно, вони навіть ліпші, ніж будь-які лінгви, тому що, але це зроблено по тому принципу, що там просто багато людей говорять. Ну, ходять і поправляють, доповляють, і пізніше це все працює в базах. Питання якраз, якщо ми хочемо мати вільний словник, питання не про гранці, бо дійсно Стардикта, як програмки вистачає отак, вище були. А йдеться про те, що треба створити платформу. Є свободні бази. Так, бази. Ні, ті бази, наприклад, про англійсько-українські, це є ті словники Віталія Соломко. До речі, там вже були десь білоруські словники і так далі. Ну, о, так. Ну, це не то, ні, ні. Просто єдине, що така велика проблема, що я, наприклад, не знайшов англійську, українську, російську і українсько-англійського з транскрипцією англійської. Таких словників до Стардикта я, в принципі, не знайшов. Ні, так, ті, що є, не мають просто. Є, але українських немає. Ні, ті той словом, як я говорив, він є в тому спеціально зібраному такому файлі, він дійсно транскрипції не має. І, звичайно, немає, на жаль. Але це причина, як то кажуть, давайте розділяти окремо. Самі програмки, які щось роблять, їм все одно, на якій вони мові не роблять. Google Translate, то взагалі далеко, він робить статистично. І є такий ще жарт на закінченні конструктиву. Коли ми почали в нас в відділі казати, я кажу, що всю документацію пишемо англійською, хлопці резонно сказали, тоді за місяць Google буде знати все про роботу нашого внутрішнього відділу. Ми ще раз називаємо мультилайзер програмку, якою можна перекладати вже програми, тобто і локалайзер, він наполовину є. Так, і ще би добре було б дійсно мати таку програмку, яка би, якщо ти робиш якийсь великий переклад, а я брав участь в кількох таких великих перекладах,
фізиці чи по чомусь, дуже добре було б мати дійсно програмку, яка дозволяє створювати портативно, швиденько свій власний студент. Оце є дуже важливо. Це майже таке передбачено, але там проблема з розширеннями. Так, можливо. Добре, дякую дуже.